У Миколаєві через вимкнені світлофори виникають затори, а іноді аварійні ситуації, розповідає Ярослав. Незручність, коли ти виїжджаєш отак от, на головну дорогу, то дуже багато приходиться часу стояти і чекати. Бо великий поток машин. Але я бачив зранку, сьогодні бачив, мотоцикліста збили. Лілія каже, що вона декілька разів була свідком, як водії через відсутність світлофорів не гальмують перед пішохідним переходом. Були такі не дуже гарні ситуації, коли от ми переходили з внуком, а він повертав, і він навіть на переході він не зупинився, понісся отак от під носом у нас. Ну, дуже так було неприємно. Але ж це, мабуть, зависить від водіїв. Юрій говорить, намагається їздити уважно, аби уникнути аварійних ситуацій. Але каже, регулювання все ж не завадило б. Треба привлекати наших регулювальників. Вони стоять на деяких участках, але цього замало. Треба більше, тоді буде проще. Пресофіцер управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Душко говорить, забезпечити регулювальниками кожне перехрестя особовий склад поліції не може. Дивіться, в Миколаєві перехрестя взагалі дуже багато. І щоб встановити регулювальників на кожному перехресті, це потрібно не один підрозділ управління патрульної поліції Миколаївської області, а таких підрозділів, ну, так що вони ще змінювались, ну, штук 5. Тобто це нереально. За словами Віталія Душка, патрульна поліція визначає найбільш аварійні ділянки та за потреби направляє туди екіпажі, які регулюють рух. І навіть якщо на перехрестях стоять регулювальники, наші деякі водії не знають жестів регулювальника. Тобто вони не розуміють, що їм треба і як їхати. Тому приходиться там жестами пояснювати, що там саме ця машина повинна їхати саме туди. Юрист Станіслав Абакумов говорить, що безпека на дорозі в першу чергу залежить від дотримання правил дорожнього руху, незалежно від того, працюють світлофори чи ні. У нас є регулювання правилами дорожнього руху. Тобто, в випадку, якщо в нас не працюють світлофори, то в нас є знаки дорожнього руху. Якщо знаків дорожнього руху немає, тоді є правило правої руки, як то кажуть, серед водіїв. Складні ділянки мають регулюватись поліцією у випадках там значного навантаження. Станіслав Абакумов каже, якщо складна ділянка не регулюється, кожна людина може написати звернення до поліції, щоб встановили відповідні знаки або залучили регулювальника. На заяву мають відповісти протягом 15 днів. Аліна Ковальчук, Роман Волинський. Новини на Суспільному. Миколаїв.